братерські обійми, щирі посмішки і сльози туги за тими, хто не повернувся із зони бойових дій на сході країни. 14 жовтня, в День захисника України, на оглядовому майданчику Балтського спортивного комплексу відбулися урочистості з нагоди Дня захисника України. Цієї осінньої погожої днини тут зібралися військові, волонтери, медики, представники влади та усі, хто своєю доброчесною працею допомагає українській армії відстоювати свободу і незалежність держави. В знак поваги і вдячності за самовідданість, героїзм та професіоналізм у виконанні військового та громадянського обов'язків наших земляків нагородили почесними відзнаками та дипломами. Чергово вітаю. Ми пішли з одного священного місця і основного місця нашої громади, де згадали кожен про себе, ринувся в період останньої сучасної історії. Сьогодні ми тут, на території нового спортивно-оздоровчого комплексу, який відкриває погляд на місто. Я прийняв рішення, щоб ми зібрались саме тут, тому що і особисто для мене, і для вас, і для тисяч людей нашої громади це дуже велике свято. І шанувати, підтримувати, пам'ятати, передавати нашим дітям і онукам один із важливих напрямків та людських обов'язків та совісті. Бажаю всім здоров'я, добра, достатку. Дякував і ще раз буду дякувати, шановні друзі, вам, хто в військовій формі, хто просто не в військовій формі, але є справжнім патріотом. Захищав, захищаючи і боронячи нашу країну і нашу землю. Здоров'я, добра і достатку. Мене до сліз розчулила одна картина. Коли до волонтерів підійшла дитина літ 6, в руках тримала печиво вона, і волонтеру печиво те віддала. Обернулась тихенько, пішла, а волонтер за нею вслід. «Скажи, дитя, чому сама ти? І печиво кому передаєш? Он там за рогом чекає мене мати. То ти дарунок для батька шлеш? Так, тато печиво це дуже любить. То в тебе він солдат, мабуть? Мене він більше вже не приголубить, адже звідти його не вернуть. Це печиво я віддаю для інших тат, які живі лишились, які там зараз, у бою. Під свист гармат вороженькам не скорились. Як грім ударив, і прибувша кров, комком застрягла та міцно зжала груди. Дівча пішло, але її слова навіки волонтеру не забути». Війна забрала у когось сина, у когось доньку, у когось брата чи сестру, а хтось із загиблих залишив на цій землі дитину. На нашій зустрічі присутні родини, які мають спільну трагічну історію під назвою АТО. І сьогодні ми хочемо вручити символічні серця дітям, батько яких, на жаль, відійшов у вічність, захищаючи нас з вами. Запрошуємо заступника Балтського військового комісару Черній Степана та дітей Леоніда Кнеша, Анну та Дмитра. Дорогі співвітчизники, вшануймо пам'ять всіх загиблих захисників України хвилиною мовчання. Кордони не спинять польоту могутнього слова. Хто серцем могутній, ні куля, ні шабля не вб'є. За нас батьківщина і рідна нескорена мова. Не треба чужого, але й не відпустим своє. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Обрію над полем сонце випливо.
що з війни чекала. Ой, ти сонечко ласкаве, на стіл паєш, і згорити нашу грішну землю. Квіти батькам загиблих наших земляків. Традиції в житті суспільства і окремої людини відіграють важливу роль. На їх основі створюються моральні ідеали. Найвищим проявом любові до рідної землі є готовність боронити її ціною власного життя. Служу на вірність народу України. Це не просто слова з присяги. Це героїзм, це мужність, це непохитність, які дарують нам усім впевненість у завтрашньому дні. Медаллю «За вірність українському народу» нагороджується заступник Балтського військового комісару Чорній Степан Ярославович. Нагороджує Балтський міський голова. З огляду на гібридний характер війни на сході нашої держави, ми відзначаємо День захисника України у широкому розумінні. Маємо сьогодні говорити про те, що захисниками України є не лише військовослужбовці, а й усі громадяни, які своєю сумлінною, професійною і громадською діяльністю забезпечують медичний, економічний, гуманітарний, освітній і інформаційний захист держави. Медаллю «Знання, душу, серце людям» нагороджується Чернишенко Олена Павлівна. Почесну відзнаку отримують лікарі та медичні працівники за сумлінну професійну працю та милосердя. Девіз відзнаки «Свідчачи іншим, згоряю сам». Відзнакою «За благодійну діяльність» нагороджується Дашковська Марія Васильівна та Сірко Андрій Іванович. Знаком народної пошани «Кров за Україну» удостоюються громадяни України та іноземці за поранення, отримане під час бойових дій при виконанні службового або громадянського обов'язку. Сергій Сергійович, просимо виконати місію нагородження.
Знаком народної пошани «Кров за Україну» нагороджується Чечик Максим Романович та Янку Юрій Іванович. Лютого 2020 року минуло 5 років від часу зимової кампанії 2014-2015 років на Дебальцівському плацдармі, одному з найбільших зіткнень на Донбасі, де відбулося трагічне виведення українських військових. З усіх боків у ньому взяли участь тисячі бійців, сотні одиниць техніки і важкої артилерії. Найгостріша фаза тривала майже місяць – з 25 січня до 18 лютого. Пам'ять учасників тих подій довічно зберігатиме спогади. Медаллю «Дебальцеве непереможні» нагороджується Демченко Олексій Михайлович. Також медаллю «Дебальцеве непереможні» нагороджується Шпетюк Сергій Миколайович. Після найкривавішої Другої світової війни, яка охопила майже всю планету, наш народ довго заліковував рани та радів кожному сонячному і мирному дню. Кілька десятиліть людство шукає шляхи примирення і взаєморозуміння. Але, на жаль, бажання верховодити у світі не полишає імперії, які розпадаються довго і болісно. Ми, українці, не чекали підступного удару в спину. Народ, що називав себе братнім і зброєю в руках, опинився на нашій святій землі. Окупував Крим, чинив руїну на Донбасі. Першими на захист нашої батьківщини постали воїни-добровольці. Медаллю «Доброволець АТО» нагороджується Березовський Юрій Олексійович. Також медаллю «Доброволець АТО» нагороджується Каракалюк Сергій Вікторович. Військові дії на сході країни стали початком активного розвитку волонтерського руху, до якого залучилися чимало українців, як у межах нашої країни, так і за кордоном. Нерідко ціною власного життя вони допомагають українській армії. Запрошуємо до слова голову громадської організації «Балтське районне воїнське братство. Гідність і честь» Руслана Сергійовича Антонюкова. Слава Україні! Слава! О, це наша мова. Я вітаю вас, хлопці. Казали, що традиції – це початок всього. Я дуже дякую, що ви прийшли. Я дякую кожному з вас за ваш героїзм. Маю за честь бути знайомим з вами. Маю за честь пожати кожному вам руку. Маю за честь особливо другу просто «Кров за Україну». Льотчики дійсно. Знаєте, батьки плачуть, матері плачуть. Ну, а що маємо ми робити? Ми маємо будувати далі, хлопці. Будьте дружніми. Ми започаткували таку невеличку свою традицію. Вшановуємо загиблих, пам'ятаємо живих. І віра. Я після закінчення нашої такої нової традиції прошу всіх до церкви. Там будуть... Липи хлопці купили, хочуть запачкувати алею. Так що я дуже прошу всіх не розходитись, бажаючих біля церкви, липи загиблим, живим, і буде новий парк. Тобто традиція – це держава. Я вітаю вас, хлопці, ще раз всіх зі святом. Слава Україні! Знаком народної пошани «Хрест бойового братерства» удостоюються Вех Віктор Олександрович, Малий Віктор Сергійович, Кирющенков Сергій Вікторович. Саламаха Дмитро Олександрович. Конхіков Сергій Валентинович. Кравченко Володимир Антонович. Малий Олександр Вікторович.
Кравчук Дмитро Михайлович. Порхун Артем Олександрович. Аміров Вадим Леонідович. Джуринський Пилип Пилипович. Євменко Борис Юрійович. Яровенко Анатолій Васильович. Шуляк Василь Іванович. Белінський Олександр Володимирович. Герич Максим Юрійович. Чеботай Михайло Олексійович. Подарунком Балтської міської ради нагороджується Руслан Антонюков. Та секретар громадської організації «Горлиця» жінків та матерів АТО Інна Губанова. Єднаймося, браття, заради свого щастя, своєї родини та гідного майбутнього усієї України. До слова запрошується депутат Одеської обласної ради Олена Борейко. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ці слова сьогодні в мене бринять постійно, бо для мене це як символ нашої нескореної України. Я вдячна вам, хлопці, за те, що в тому страшному, незрозумілому 14-му році ви не злякались нічого. Чесно, от згадую сьогодні, як Льоня Книж рвався додому з того широкого лану, я пам'ятаю цей день. Хоч на день, хоч на годинку він хотів побачитися своїми дітьми. І ми розуміли тоді, що кожен з них може не повернутися. Важко було уявити, як з цього нашого життя мирного, спокійного, хлопці потрапляли в той ад. Тому навіть якщо хтось був в той час і тепер хоч один день, я дуже їм вдячна, щиро. Я горжуся вами і зичу, щоб покрова, щоб наша Пресвята Богородиця боронила вас від всякого злого, щоб боронила вас від ворогів видимих і невидимих. Нехай вона вас скріплює, укріпляє і додає вам сил і наснаги боронити надалі нашу незалежну Україну. А ми вже якось будемо стояти поруч. Наше завдання – не дати тут, всередині України, щоб вороги невидимі її зруйнували. Дякую за все, що ви робите для України. Святом вас! Тепер хочу виконати місію Одеської обласної ради. Почесною грамотою Одеської обласної ради нагороджується Скок Костянтин Володимирович, учасник бойових дій. Огородній Петро Васильович, учасник бойових дій. Сухов Василь Вікторович, сержант запасу. Прейс Тетяна Анатоліївна, волонтер. Ця жінка, яка пізнала материнське горе, не зламалася. Вона для нас символ такої жінки сильної. І сьогодні, на 6-му році війни, вона знаходить можливості допомагати нашим воїнам. Практично щомісяця відправляючи для них посилки. Тому не можу сьогодні не подякувати їй за це. Ще хочу подякувати родинам наших воїнів, які мужньо чекали їх, мужньо витримували такі напругу. Низький вклін вам. Дякую за те, що відпустили, за те, що зрозуміли, що їхнє, що вони потрібні там. Дякую вам. Дякую!
Для вас співає Юлія Слюсаренко. Солдатику мій, тебе обіймаю ніжно своїми піснями. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже тебе Бог. Солдатику мій, як підеш у бій, знай, що я поруч з тобою. Небом і вітром, і сонячним світлом на захисті буду стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живий з вірою в серці. І збереже тебе Бог. Бо стільки тепла ще не додала, і стільки ще маю сказати. І збереже тебе Бог. Шановні українці, брати і сестри, вітаємо всіх чоловіків і жінок, захисників України. Ми обов'язково переможемо. Ми вже перемогли, бо агресор, що сподівавшись легко розтрощити нашу країну, отримав могутній народний спротив. Це і є перемога. Бо вже всі зрозуміли, що є країна, є єдиний народ, є воля до захисту свого права на державу і на свободу. Це справжнє свято мужності і самовідданості, свято лицарства і благородства. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави. Вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника України. Та бажаємо успіху тим, у кого іспит на нього ще попереду. Шлемо щирі вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів. Та зичимо здоров'я і добра вам та вашим родинам. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Слава Україні! І хай вам щастить. Я відчуваю і гордість за те, що тоді в 2014 році хлопці в резинових сланцях зупинили одну з найбільших і найжорстокіших армій світу. І відчуваю такий трошки сум, бо багато дітей-сиріт, багато тих, хто втратив здоров'я і фізичне, і психічне. І сумно, що не всі зараз тут з нами, а деякі просто вже ніколи з нами не будуть, ніколи не підуть, ніколи не посміхнуться і ніколи не будуть зі своїми родинами. Треба любити свою землю, треба любити свою батьківщину і не кликати в свій дім війну. Бо війна приходить через те, що ми десь боїмося щось сказати, десь боїмося відстояти свою позицію. І просто цим скористаються. І я хочу, щоб ні одна людина ніколи не відчула, що таке 120-та міна, чи що таке касета граду впала десь не біля вашого будинку, а навіть там десь на окраїні міста. Тому що це дуже страшно. 14-15 рок під місто Дебальцем воювали за нашу державу. Вірити в себе, вірити в народ, в людей наших, захищати нашу державу. Це головне здоров'я, бажання захищати, саме головне. Нема бажання, ніякого захисту не буде. Я від щирого серця, від імені себе, від імені своїх хлопців, від імені міста, від імені держави. Я вітаю всіх, дійсно вітаю з таким добрим святом, але святом війни на даний час. Так що бережемо себе, боронимо себе і боремося за нашу державу.